де є певні порушення і конституційні і українські, і порушення законодавчих норм, і, до речі, не прописано конкретно, яким чином втілити всі ці моменти, на які наголошує представники нашої влади, а це викликає і дезорієнтацію в людей, які прибули, і відсутність інформації викликає отакі от неприємні ситуації, які виливаються в конкретну картинку для засобів масової інформації. Воно щодо Конституції, то ми ще повернемось до цього питання. Є кілька дуже цікавих статей, які прописані в нашій Конституції. Ми про них трішечки згадаємо пізніше. Ну, а поки що, давайте стежимо ще за однією ситуацією. Це про роботу нашої Верховної Ради. Сьогодні якраз обговорювалося питання, які зміни мають бути в нашому бюджетному кодексі на цей рік прийнятим з приводу українських ресурсів місцевих. Отже, зміни до податкового та бюджетного кодексів позбавляють громади українських міст ресурсів. Міські голови обласних центрів написали звернення до президента Зеленського, прем'єра Шмигаля та спікера парламенту Розумкова. Замість підтримки громад, як це відбувається у всьому світі, зміни до податкового та бюджетного кодексів позбавляють громадян ресурсів. Так, законопроект 3275 від 29.03.2020 всупереч позиції президента та прем'єр-міністра, яку вони задекларували на зустрічі з мерами. Депутати вилучають з доходів місцевих бюджетів плату за землю та майно, створюють несправедливі умови для бізнесу, позбавляють громадян грошей від оренди паїв, таким чином забезпечують окремому великому бізнесу надприбутки коштом податків у бюджети всіх рівнів. У разі ухвалення цього та схожих законопроєктів громад не буде грошей на виплати зарплат медикам, вчителям, соціальним працівникам, вихователям, працівникам транспорту та житлово-комунального господарства. І з цього приводу з нами на скайпу є Сергій Сухомлин, це міський голова Житомира. Пане Сергію, доброго дня. Доброго дня. Тож, розкажіть, будь ласка, більш докладно, саме в чому такі деталі криються цього законопроекту, враховуючи те, що влада, доносячи свою позицію з екранів телевізорів, говорить про те, що все ухвалюється лише для того, щоб врятувати і регіональні місцеві бюджети, і людей від зубожіння, як в нас вже звикли останнім часом казати в народі. Ну, трошки не так. Знаєте, ще приблизно 10 днів назад у нас було позачергове засідання сесії міської ради, і тоді депутати доручили розробити комплекс заходів для підтримки бізнесу. Бізнесу Житомира, який дійсно попав під санкції в зв'язку з карантином. Бо дуже багато маленьких підприємців не працює, маленьких магазинчиків, великих не працює. Тому зараз потрібна підтримка цього бізнесу. Що ми розглядали? Ми розглядали дійсно зменшити чи повністю зняти земельний податок, оренду землі, оренду приміщень, оренду комунальної власності для того бізнесу, який попав під карантинні заходи і не працює. Рішенням, і це великі кошти для нашого бюджету, це декілька там приблизно 10 мільйонів гривень міський бюджет не доотримав би, але ми розуміємо, що ми підтримуємо бізнес. Більш того, ми там готові розглянути, компенсувати частину подохідного податку для того бізнесу, який сплачує, виплачує не звільнення працівників, а сплачує і заробітну плату. Для того, щоб підтримати саме цей бізнес, якому зараз тяжко, який не працює. Своїм рішенням Верховна Рада за рахунок місцевих бюджетів встановлює пільги для всього бізнесу. Всі ви знаєте, що, наприклад, аптечні мережі зараз заробляють додаткові кошти, бо в них є попит. Чи великі супермаркети заробляють кошти? Нащо їх звільняти від податку на землю чи податку чи там від земельного податку? Якщо в такій редакції, то міський бюджет недоотримає вже суму більше 50 мільйонів гривень. Це великі кошти для бюджету міста Житомира. В той же час, на прикладі, Кабінет міністрів виділив на боротьбу з коронавірусом 100 мільйонів гривень, там Житомирська міська рада виділила 27 мільйонів гривень. Ну, трошки неспівставне
суми як для держави, і на прикладі там Житомира, там бюджет Дніпра виділив там 90 мільйонів, Львів виділив 100 мільйонів гривень, і всі бюджети місцеві намагаються допомогти всі разом в боротьбі з цим коронавірусом. А ну жити за рахунок когось ну трошки несправедливо. А пане Сергію, тут я порахувала просто арифметику. Та 27 мільйонів на боротьбу з коронавірусом і 10 мільйонів ви плануєте на підтримку бізнесу, тобто 37 мільйонів гривень. А скільки залишається у вас тих запланованих коштів, які вже є в вашому міському бюджеті на залишок цього року, залишок року, ну ще практично увесь рік попереду? Ну, по-перше, в нас не буде цього залишку. У нас залишалося в бюджеті до ми планували ще на розвиток міста на сесії довиділити розрахункові 120 мільйонів гривень, але ми розуміємо, що цих коштів вже немає. Вже недовиконання по березню буде. Ми ж кажемо, це прямі кошти, які бюджет виділяє. А ми розуміємо, що дуже багато підприємств закрите, і місто не отримає ПДФО, не отримає. По березню ми доутримуємо приблизно 15 мільйонів, а якщо рахувати квітень місяць, я думаю, що ця сума буде складати 50 і більше мільйонів. Ми зараз не кажемо про бюджет розвитку і про якийсь розвиток міста. Нам треба розуміти, що в нас хоча в бюджеті є кошти для того, щоб виплачувати людям заробітну плату, платити за електричну енергію. Ще один момент, який ніхто зараз не рахує на рівні держави, куди вкладають кошти місцеві бюджети. Комунальний рівень сплати комунальних платежів зараз складає 40-50%. Людей нема коштів, і люди не будуть платити за комунальні послуги. Просто не будуть платити, перестають платити. Ще місяць, і вони повністю перестануть платити. Я так песимістично, може, зараз кажу, але це правда. Тому електроенергію нам для нашого підприємства водоканалу ніхто без коштів не дасть. Тому за рахунок бюджету це додаткові кошти, які ще ми будемо виділяти. Якщо порахувати, тролейбуси в нас працюють в місті. Ми збільшили випуск тролейбусів для того, щоб відповідати всім нормам. В тролейбусі замість 50-60 людей, як до епідемії, в нас їздять 10-12 людей. Тому ще фінансова підтримка трамвайно тролейбусного управління, ще додатково приблизно 20-25 мільйонів буде з міського бюджету. Якщо все це порахувати, тут вже не до розвитку, тут просто треба виживати і виплачувати людям хоча б заробітну плату. Ну, тобто гроші незаплановано будуть витрачені, враховуючи кризову ситуацію. Надходжень до бюджету, я так розумію, не буде. Буде не лише нуль, а буде, можливо, ще й мінус. Тож, найближчим часом, скільки от протримається ваш міський бюджет, а коли стане вже нуль і мінус, хто перше за все постраждає? Які верстви населення? Будемо скорочувати міські програми. Ну, ми вже, якщо рахувати заробітну плату в органах місцевого самоврядування, ми половину співробітників відправили в відпустку, планову відпустку. А друга половина вже не отримає премії, фактично надбавок. Це буде мінімальна премія 10%, яка по закону до цього люди отримали 70-80-90%. Ми скорочуємо і фінансування також заробітних плат по органам виконавчої влади. Тому, перш за все, можуть постраждати ті програми, які направлені на утримання міста. Це і освітлення, і все, що можна буде скорочувати, треба буде скорочувати. А з якого місяця це почнеться, якщо ситуація не зміниться? Скільки ви можете протриматися на тому, що ви маєте зараз на тому подушці, скажімо так, фінансово? Подушки майже немає, бюджетні... Ну, образно кажучи, подушка. Я перепрошую, можливо, недоречне слово. Що ми планували ще розподілити 120 мільйонів на рік, це приблизно от ще там по 20 мільйонів на місяць. У нас от така подушка. Але якщо розуміємо, що ми вже в квітні отримаємо приблизно 50-60 мільйонів бюджетних, у нас вже в квітні цієї подушки не буде. Пане Сергію, ну, я так розумію, що мери міста, я так гуртом звертаються і до уряду, і до парламенту, і до президента. А можете ви конкретизувати все ж таки, що б ви хотіли, щоб втілили урядовці наші, щоб вирівняти цю ситуацію? От по конкретиці.
Ну, перш за все, потрібно, щоб вони чітко розуміли, що підтримку надати тим, хто дійсно її потребує. Це перший момент. Бізнес дійсно треба підтримати. Той бізнес, який не скоротив людей, який зараз не працює в умовах карантину, його треба підтримати в першу чергу. Я думаю, великі компанії, корпорації, в них є змога взяти дешеві кошти і відносно дешеві кошти, кредити і трошки там пройти без прибутків, але вийти з цієї ситуації. В малого бізнесу цього немає такої можливості. І треба сідати, розмовляти, а не треба чути і місцеве самоврядування, а не намагатися за рахунок тільки місцевого самоврядування чи за рахунок вирішити цю проблему. Пане Сергію, а тоді, вже користуючись нагодою, хотіла запитати, як у вас в вашому регіоні з дотриманням карантину відбувається? Чи все працює, як прописано, згідно постанов уряду, чи є певні проблеми? Ні, в нас більш-менш люди свідомі, і в нас фактично, у нас транспорт працює в місті, я вже казав про це. Бо в Києві важче набагато це зробити, але в нас відносно невелике місто, і ми порахували, що якщо там 3,5 тисячі лікарів довести до лікарень чи працівників водоканалу, теплокомуненерго, треба набагато більше транспорту, ніж комунальний зараз є. Тому більш-менш ситуація нормальна. Живемо в умовах карантину. Нам треба вже навчатися жити в таких умовах, бо в нас немає ніякої гарантії, що там 24 квітня все це закінчиться. А скажіть, будь ласка, як у вас із забезпеченням першонеобхідних товарів, захисних, по-перше, і для лікарів, і для лікарень, і для людей, мається на увазі елементарно маски та дезінфікуючі засоби по аптеках, чи всього достатньо? З дезінфікуючими засобами зараз ситуація більш-менш нормальна. Маски, як і по всій Україні, ситуація складна. І знаєте, знаходимо там 10 тисяч масок і просто розподіляємо. 2 тисячі масок, наприклад, на тримання тролейбусне управління, бо кондуктори, водії потрібно вийти в маски там. І ділимо просто 3 тисячі на першу лікарню, там 2 тисячі на другу. І в такому режимі що стосується захисних костюмів, у нас є декілька тисяч, це на перший час, там на перші декілька днів, тиждень закуповуємо необхідну кількість, але всі знають, як складно зараз просто, навіть якщо в тебе є кошти, купити всі ці захисні системи. А з приводу наявності тест-систем, наскільки забезпечений ваш регіон саме тест-системами, в якій кількості, чи всі можуть пройти по бажанню тест? По бажанню ні. І по бажанню ми не можемо забезпечити всіх бажаючих пройти тести, і не потрібно цього робити. Ми людям треба казати, якщо ми кажемо про експрес-тести, вони працюють ефективно після 5 днів захворювання. Тому в нас є тести, вони ще були в нас декілька тижнів. І в нас первинна ланка медицини, сімейний лікар, вони забезпечені цими тестами для того, щоб людина не приходила в поліклініку, лікар приїжджає, якщо є підозри, і там в лікаря є змога зробити експрес-тест людині, якщо є ознаки захворювання. Тому з цим проблем немає. Так, пане Сергію, наостанок ви сказали про те, що можливі валові неплатежі по комунальних послугах. Тож, яким чином буде далі відбуватися? Відключка від електрики, газу чи примусове стягнення боргів з мешканців вашого регіону? Неможливо стягнути з такої кількості людей, це абсолютно це. І от тут треба уряду приймати рішення, чи виводити підприємства критичної інфраструктури, яким є і теплокомуненерго, і водоканали, напряму договори з атомними електростанціями, де вартість електроенергії набагато нижча, чи приймати інші заходи. Наприклад, було там і звернення від мера Харкова, абсолютно це, відмінити зараз на цей час 217-ту постанову, яка чітко регламентує порядок розподілу цих коштів. Бо в нас є чіткий порядок, кошти прийшли на теплокомуненерго, 78% прийшли на Нафтогаз. Все.
навіть на зарплату тут, не вистачає. Так, тут ми маємо з вами прощатися. Я вам дуже вдячна за таку розгорнуту інформацію по вашому регіону. Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, був з нами на зв'язок. Маємо перериватися, адже можемо